Представник відомої литовської княжої династії Федір Корятович для розвитку Закарпаття зробив чимало. Кімнату історичної пам'яті засновника Свято-Миколаївського монастиря та володаря замку Паланок вирішили відкрити саме в багатовіковій фортеці, яку він розбудував та укріпив, а згодом перетворив на свою резиденцію. Дуже важна така виставка, і у нас теж є плани. Ми будемо продовжувати роботу. Ось тут Мукачево – це перший об'єкт, перший музей, де ми попитаємося открыть это наше историческое наследие, потому что мы думаем, что это важно тоже для местных, для украинцев, для литовских. Думаю, що це привлече теж литовських туристів здесь. Представники литовської делегації кажуть, наші країни мають дуже тісні історичні зв'язки, тому зберегти спільну історію вкрай важливо. Дуже приємно, що литовський слід здесь, в Україні є, і не тільки в Мукачеві, і в інших містах. Ми хочемо за допомогою фахівців України і фахівців з Литовської республіки відновити цю історичну пам'ять про цю історичну постать Федора Корятовича, який розбудовував цей замок, опікувався цим замком, керував цим замком певний час. Так само хочу наголосити, що наступним кроком має намір відновити пам'ятну дошку Федору Корятовичу в місті Берегові. Ми сподіваємося, що протягом року нам вдасться реалізувати цей проєкт за допомогою і Литовської Республіки, і в той час якогось спонсорського долучення до того. І ми думаємо, що це буде перший крок, який буде говорити про те, що це наша спільна спадщина. Перший об'єкт майбутньої експозиції – копія портрета князя Корятовича. Полотно – робота невідомого автора, дарунок Литовської Республіки. Та вже протягом наступного року кімната поповниться ще не одним десятком експонатів.